Доброго всім ранку і сподіваюся, доброго тижня, попри тривожні новини про можливість чергової масованої ракетної атаки. Але і це ми переживемо, і це ми здолаємо. Сьогодні день вже почався, м'яко кажучи, надзвичайно активно. Буде багато міжнародних подій сьогодні і на рівні президента, і на рівні Міністерства закордонних справ. Тому стежте за новинами. А ввечері я вирушу у міжнародне відрядження. Спочатку в Бухарест на засідання Ради міністрів НАТО, а потім в Лоць на засідання Ради міністрів ОБСЄ. Зустріч в НАТО буде вперше порівну присвячена питанням оборони, а це нова зброя, нові боєприпаси, нове військове обладнання для України і енергетики. Тому що енергетика теж перетворилася на зброю і буде більше рішень і для українського війська, і для українського народу, який чинить спротив. Матиму зустрічі з генсеком НАТО, з державним секретарем США, з керівником європейської дипломатії і багато-багато інших двосторонніх зустрічей. Рада міністрів ОБСЄ вперше пройде без представника Росії, без російського міністра. І це правильно, немає чого йому робити. Вони лише імітують переговори, вони лише імітують дипломатію. Насправді вони зробили свій вибір. Цей вибір – це війна і воєнні злочини. Тому будемо на цьому тижні дуже багато працювати на результат, буде багато результатів. І кожен, хоча і кінець року, але ніхто не розслабляється. І всі заточені тільки на одне – на перемогу. Тримайтеся і до зустрічі.